Ну, чи варто представити Юру Макеєву, одного з провідних літературознавців країни, професора Києво-Могилянської академії? Далі, я ж чекаю. Я просто розповідаю. Сьогодні з вами поговорить про канон української літератури, коли ми маємо вважати класиками. Думаю, що вам всі буде дуже цікаво, тому що це така тема, яка кожні 10-15 років піднімається, і завжди в ній є якісь нові такі аспекти, да, про які ми можемо поговорити. Ну, я дуже можу. Оскільки тут очевидна більшість жіноча, давайте почнемо розмову про канон з розмови про сутінь. Можна? У Віджині Вуф є, я хочу розказати, яка питання була сика. От жінка вирішила, ну, щось таке в голову скрігло, буде зіновальною, взяла старий мабуть жофаристський дуже-дуже шикові журнал і пошила собі жовту сукню, ну, відповідно, за модою, якщо це мабуть журнал, то, ну, колись там 30-літні чи 10-літні дверні. І от, ну, коли вона побачила себе в дзеркалі, цілі кравчі, вона собі не розповідалася, коли вона прийшла на прийом, вона одразу в очах всіх прочитала, що вона виглядає, які здавалося, старою обрізаною мукою, і от всі навколо літали в дуже модних сукнях, як барвисті чи ті бабки і метелика, вона от обтирала пішки старою обрізаною мукою. Хоча сукня була за дуже дорогим паризьким журналом пошита. І, власне, є оцю притчу дуже добре, як на мене, лягає на поняття сприймання класики і навіть на таку дуже серйозну теоретичну проблему, як формування канону, бо насправді ж... Поки що про нову сукню за старим зразком пошиту поговоримо. Так ось, я до того, що я свідома, як ви, може, я вам вже зізнаюся в одному своєму гріху, і дай точно будемо говорити про літературу, коли син вчився в школі, я не часто, але разів зотри я писала йому шкільні твори. От коли був кінець черті, там завала, загрожувала погана оцінка, ну, моє серце якось там утонуло, я писала. Так ось, я жодного разу, я ніколи не отримала тільки, чесно, але підхід я теж ніколи. Тобто, ну, оскільки коректор з мене вже єдине, що я в цьому житті точно вмію бути коректором, тобто помилок там не було, але мені якось так ну, ставили якось таку лінію, не знаю, таку на полі, писали зміст і ставили четвірку. Ну, четвірка нам було досить, перфекціоністом сильно не був. Але ось, ну, п'ятірки я, чесно, ніколи не отримала, тобто моя інтерпретація, знов-таки, очевидно, чимось відрізняється. Я себе це сформулювала так, що я руйнувала горизонт очікувань шкільної вчительки, і я десь її навіть можу зрозуміти, ну, але від того не легше учення. Отже, ця історія про сукню пошиту, історія від Вірджинії Вулф про сукню, яка пошита за модним журналом 30-літньої давнини, вона дуже добра для того, щоб зрозуміти, як дітям, ну, часом, як на мене, не просто сприйняти класику. Отже, найлегше обурюватися, що вони негідники, вони не люблять Шевченка, вони, значить, в них нічого святого, вони сидять в своїх мережах, для когось трохи мереж заборонили, може. І, значить, що з цим робити? Як на мене, оце і є проблема класичного канону. І, власне, от якби я зараз спитала, я після того, якщо хтось з вас запропонує, я теж потім запропоную свою власну модель. От якби спитати, кого найнуднішого викинути, у нас з вами зараз була влада, кого найнуднішого викинути би зі шкільної програми? Я не згоду елемент, якщо ви не знаєте, хоча б ні. Що, нікого не треба? Кого? От кого ви найперше? Давайте двох викинемо зі шкільної програми. Прошу?
Кого? Марусю клітки основ'янника, вони не хочуть. Марусю клітки основ'янника, ще варіанти. Старі школи. А вони що, в обов'язковій шкільній програмі п'єси Старицького? В обов'язковій шкільній програмі п'єси Старицького? Ні, ну чому ж? Ви Львова, наприклад, я романтика, дуже тяжко сприймаю. Так. Депресивно. Так. І ще варіанти. Добре, я тепер запропоную, якщо хтось хоче, прошу, не хочете? От якби мені дали владу, я б викинула в першу чергу Карпенка Карого і в другу чергу Остаточки. З дуже патріотичних міркувань, вони мене ображають мою національну людську гідність, вони надто примітивні письменники, щоб їх вчити в шкільній програмі. І, в принципі, це той такий ну, примітивний малоросійський гук. Особливо мене Карпенко Карий якось дістає. Ну, а крім того, я навіть пробувала це перевіряти на якихось там, ну, на якихось на об'єктах. Гумор дуже швидко старіє. І, в принципі, кажуть, що діти в остаточно нічого смішного не знаходять і правильно роблять. Тобто гумор справді найшвидше старіє. Ну, з того, що пропонувалося, що щодо Старицького я б, мабуть, теж пристала, якщо його аж так прямує, я не певна, чи він там дуже близько, і програмі я якось нікого не бачила. Ну, але щодо є романтики Хвильового, я категорично проти і спробую обґрунтувати чому. Бо це все-таки один з центральних текстів зрілого українського модернізму, і без нього ми багато чого не зрозуміємо. Більше того, як на мене, я романтика – це найпростіший спосіб на найкоротшому тексті зрозуміти, що відбулося у 20-ті роки взагалі от, з нами всіма, і з Україною, і з усім. Отже, а тепер питання, як сформувався цей список. Тобто, от є шкільна програма, яка більш-менш збігається з тим, що є класичним каноном. Ну от давайте, чому Шевченко в центрі цього канону? А чому? А скажіть чому? А я скажу, що українка без квітки Марусиної ніяк. Ні? От, бачите, ми не можемо це сформулювати, і мені самі важко сформулювати, чому, хоч я спробую. Але ми десь відчуваємо, що Шевченко є тою постаті, яку з канону витягнути не можна, вийняти не можна. Хоча я зараз розкажу історію, як його пробували виймати. І чому не вийшло? Отже, шкільну програму упорядковують у згоді з тим каноном класики, який ніби ну, канонічні тексти ніби уставили, значить, якась там академічна спільнота, яка от ну, є якийсь консенс, є якась домовленість, його можна обговорювати, його можна звідки щось там міняти. Але якби завтра Міністерство освіти взяло і дало якесь список, в якому не було б жодного імені, яке є сьогодні, всі імена нові, ну, очевидно, ми б пішли на якісь там політичні акції. Так тут. Тобто, щось в цьому є. Отже, отакий канон, як він сформувався більш-менш на сьогодні, ну, взагалі, класичні канони почали формуватися десь там в другій половині 19 століття, в добу романтизму, після доби романтизму. І так чи так, український канон сформувався як Шевченко-центричний. По-перше, доба романтизму, отже, канон романтично-центричний, чи як це краще сказати? Романтично-центричний. І Шевченко як фігура, яка центрує цю романтичну добу, а далі виявилося, що і всю українську історію. Отже, Шевченко для нас більше, ніж романтичний поет. Я, до речі, колись пробувала проаналізувати пам'ятники Шевченко, ну, починаючи від цього київського і канівського. У нас майже ніде, може я чогось не завбачила, здається, в Чернігові, можливо, є виняток. Десь я бачила виняток, але їх небагато. Пам'ятники Шевченко – це переважно не пам'ятники романтичному поету. Це пам'ятники такому понурому, доволі дуже серйозному, може аж занадто серйозному такому борцеві за національне визволення, якщо хочете. Отже, оцей Шевченко-центричний канон в 19 столітті був достатньо забронзовілий і якось
якби Шевченко більше, ніж поет, Шевченко батько нації, ну такою абсолютною каталізацією є, очевидно, поява портрета на грошах на національній валюті. Підозрюю, що українська гривня, можливо, одна з найбільш літературних. Оце вже найбільш літературні гроші в світі, чи принаймні в Європі. Ну, це теж це легко пояснити. У нас не було державотворців, у нас поети, тому значить нас поети мусили репрезентувати націю. Це проблема колонізованої нації, яка є колонізованою, ну, але так чи так. Отже, Шевченко більше, ніж поет, але в школі ми ж вивчаємо все-таки Шевченка. І ну, коли почали, от кажуть, що класичний канон служить потребам академічної, потребам шкільної освіти, академічної університетської освіти, ну, треба мати на увазі, що українська освіта як така почалася тільки після революції 17-го року, тобто тільки завдяки спасибільному донецькому пацану Миколі Скрипнику ми маємо українізацію і українську, ну, він дуже посприяв тому, що ми маємо, от, як на мене, те, що 20-ті роки в кожному українському селі з'явилася школа навчання української мови, завдяки цьому ми все і завдячуємо. Оце і була найбільша, оце і був найбільший прирахунок більшовицької влади, цього вони не встигли купити. Так отже, коли почалися 20-ті роки усталення шкільних програм, університетських програм, власне, після революції 17-го року, ну, одразу до 17-го року, україністика стає університетською дисципліною, досі вона університетською дисципліною не була, так само і історія України. От тоді почалися серйозна ніби канонотворчість, і якраз тоді воно хронологічно збігається з тим, що теоретики літератури називають модернізацією класичного канону або модерністською реінтерпретацією, або модерністською ревізією канону. Ну, за тим всім одним словом, що отою цією дорогою на Шевченка, як казали наші трохи старші колеги, я сподіваюся, що зараз ми вже так собі сприймаємо, отою дорогою на Шевченком, яка почалася десь так від від чого? Від Червоної Українська хата, від Хвильового. Отже, з Шевченком у 20-ті роки щось робиться з канону і щось робиться з Шевченком. Ну, я пробувала простежити хронологічно першою такою ревізіоністкою була Леся Українка. Її, якщо не помиляюсь, 1906 року. Значить, там, щоб не було ніякого ну, ніяких сумнівів, щоб не було, значить, прийшла громада до свого поета в день його рождення і смерті заразом. Значить, біленьких пташок почорнила, чорненьких трохи побілила, всіх склала, значить, в корзинку, і, як мовиться, прийшла к поету Миралець. Поет сказав: громаду мила, де ти набрала цього дива, він не пізнав своїх дітей. Тобто, очевидно, що тут Леся Українка швидше не так про Шевченка, тут десь не так про Шевченка, як про рецепцію творчості Шевченка, але в кожному разі це такий от перший ревізіоністський жест. Далі, якщо оминути там дрібніші деталі, то ну, у Вайшнебах Хвильового Дмитро Карамазова, пам'ятаєте, ну, якого очевидно є всі підстави, як на мене, вважати альтер-его автора і в психологічному, і в біографічному навіть в сенсі. Дмитро Карамазов каже, що Шевченко – це, можливо, непоганий поет, але страшенно нікчемна, безвольна людина, кастрюва української інтелігенції, це майже дослівна цитата. І якраз Шевченко, мовляв, несе відповідальність немало небагато за затримку політичного розвитку цієї нації. Отже, ну, жарти Гетьманова – це серйозне звинувачення. Микола Поліш, пригадуємо, в патетичній сонаті віддає Шевченка на таке трохи, як на мене, недолуге пророкування чи гадання коміка, як його називає донька Івана Степановича Ступая Ступаненка. Він не дарма Іван Степанович, його ж має звати як Мазепу, очевидно. Ну і таких жестів, ну, Семенко, який годиться правовірному
авангардисту і футуристу Семенко, який палить концерт. Тобто, от щось таке з Шевченком робиться. Це таке все було, ну, не лише з Шевченком, але боротьба йде якраз за Шевченка. І якщо спробувати, от це було весело, галасливо, за цим галасливим і веселим якимсь таким от ярмарком не дуже помітили, що відбулося щось паралельно до цього. І разом з ним, власне кажучи, відбулася і серйозна теоретична зміна. Тому що, якщо по-чесному отак спробувати, ну, в наукових термінах сказати, що ж відбулося, відбувся якраз 20 роки, відбувається перехід від моноцентричного до поліцентричного класичного канону. Значить, теоретики кажуть, що той самий Гарольд Блум, там десь от 70-70 роки минулого століття в Західній Європі, особливо в Америці, відбулося дуже багато дискусій про канон. І от Блум, якого ми найбільше знаємо, його книжка ця «Західний канон» перекладена, вони говорять про те, що є от дві моделі, можливо, дві моделі. Є моноцентричний канон, то таким є от британський канон. Шекспір і все навколо Шекспіра. Тобто британський канон центрує одна єдина постать, то центрує дуже потужно. А от французької літератури немає одного імені, навколо якого стоїть канон, остоюється канон. Тут таких імен є, як мінімум, кілька. Отже, 20 роки зусиллями насамперед літературознавців, які належали до кола київських неокласиків, ну, бо київські неокласики – це не лише оте п'ятірне гроно поетів, а ще ж, ну, хоча всі вони були ще й дуже доброго вишколи літературознавцями, ну, крім, може, Максима Рильського. У нього вишкіл теж був добрий, але літературознавцем особливо не приймався. Крім цього п'ятірного грона поетів, ще там, ну, деякі літератури знаєш, називають зараз 12, яка постать, деякі 13, так чи так, можна назвати ще кількох теоретиків, які разом складають, ну, навіть в тому знаменитому неокласичному марші, там названо десь таку кількість імен. Тобто це той гурток, чи школа, чи неокласичне коло. От якраз вони насправді всерйоз і реінтерпретували канон. Першу спробу визначити, так, давайте так, вони перейшли, так ось, якщо коротко, якраз тоді і якраз зусиллями оцього кола теоретиків відбувається, як на мене, перехід від моноцентричної моделі до поліцентричної. Поруч із, тобто, їхня, як на мене, ну, от їхня ідея фікс, їхнє надзавдання, їхньої справи честі було порушити оцю шевченко-центричність і ще важливіше оцю центрування канону навколо романтизму. Тому що мав зробити модернізм? Модернізм мав, як казав Берлин, зламати риториці хребет. Модернізм мав відмовитися від романтизму, який ставав, як казав Кундера, кітчем, особливо тут, в Центрально-Східній Європі. Якщо так, то, попросту кажучи, на відміну від Хвильового і тим більше Семенка, вони Шевченка Кобзар не палили, ну, навряд чи Зерал з його професорською поставою і освітою захотів, аж так підписався би під словами Дмитра Карамазова, але вони зробили те саме, але інакше. Отже, поруч із Шевченком постають ще дві постаті, і ці дві постаті – це… Підкажіть, Оксана. Це Куліш і Сковорода. Я зараз говорю про канон класики, про модернізацію, про Лисоокринка, це вже наступний етап. Ми говоримо про канон класики, як він склався, і про спробу його переформатувати. 20 роки пройшли, можна сказати, ну, от в різні часи є різні культурні герої. Так от культурним героєм 20-х років був би Сумівського. Сковороду, страшно сказати, забули, ну нахрен забули, щоб так зовсім просто. От він писав якоїсь, в другій половині 19 століття, побудову народництва і реалізму, він був незрозумілий, він писав якоюсь не нашою мовою.
переочив українське селянство, в нього не було Марусь в вишибанках. Ну, так чи так, от на 1894 рік, це рік там сторіччя смерті Сковороди, його добряче забули і якраз під ювілей, для того ювілеї існує, щоб ну, обтрусити місковість пісок забуття чи забування, от тоді Сковороду почали відкривати. І Сковорода несподівано стає культурним героєм. Він виявився дуже на часі. Я вам більше скажу, Сковорода став не лише нашим культурним героєм, можна навіть насамперед нашим культурним героєм. Росіяни, в яких свого 18 століття не було, в яких посіль такого масштабу не було, ну, відкрийте будь-яку. Якусь таку от енциклопедичну будь-яку довідку і російською мовою, я вам скажу, що Сковорода – русський і український філософ, і то в кращому разі. І якраз тоді дуже модна така була книжка російського дослідника Володимира Ерна, він належить до цього кола російських символістів, і ця книжка Володимира Ерна «Сковорода», вона була суперпопулярною Сковороду. Тобто Сковорода став культурним героєм не лише українського, але і російського. Отже, говорить, дивіться, якщо давайте пригадаємо, от, що Шпуркова 20-ті роки писав. І ніби Микола, ну очевидно, що Микола Зеров був тим літературознавцем, який найбільше впливав на формування канону, можливо, десь в першій половині, взагалі 20-ті роки. Зеров називає свою книжку «Нове українське письменство», він закінчує Перчиченко, а потім він називає книжку «Від Куліша до Винниченка». І оце «Від Куліша до Винниченка» – це по-своєму дуже… Ну, це майже авангард. Це майже те саме, що з «Політиком Зоря». Не «Від Шевченка до Винниченка». Воно добре римувалося, так? Це от є такий гарний назва, от книжка Михайла Лубінського «Від мирного до хвилю». Розкішна назва. Отут от «Від Куліша до Винниченка» це очевидно назва, яку треба прочитувати як знак, як символ, як певно. Ну, там дуже багато додатково довантажених смислів. «Від Куліша до Винниченка», тобто Куліш означений як фігура, якою починається епоха. І виходить так, про це потім Віктор Петров, той, який Домонтович писав у статті «Естетична доктрина Шевченка», коли він пояснював, як неокласика сталося до Шевченка вже в 40-ві роки, вже після того, вже в Німеччині, після того, як вже ну, запал боротьби вже втих, вже дискутантів майже нікого не було в живих. Оце оминання Шевченка. Шевченка зараз, власне кажучи, оминув. Це було такий, ну, за принципом розумному досить, це був теж знаковий жест. Про Шевченка, ну, а Павло Филиппович написав прямо, що в одній зі статей, що була доба, коли Шевченко поставив слово на сторожі малих одних рабів німих, але тепер доба минула, та доба вже відійшла в минуле, і ми ставимо слово на сторожі краси. І таким чином роль Шевченка змінюється. Отже, перша половина 20-х років пройшла, ну, що називається, під знаком Сковороди. Про Сковороду пише дуже багато прицікавих статей, готуючи монографію, яка з незалежних від автора причин так і не вийшла, Віктор Петров, якого називають «Шостим у кроні», який належить до цього кола. Про Сковороду, до речі, починали писати ще той самий Андрій Токачевський, ще автори журналу «Українська хата». І ну, воно так випадково вийшло, але це ті випадковості, які стають символічними. От останній номер «Книгаря», який встиг видати Микола, який видав Микола Зеров, останній номер журналу «Книгар», який видав Микола Зеров, був присвячений Сковороді. Коли шукати вплив Сковороди на український модернізм, його дуже багато. Ну, згадайте Тичину з його кругом, як там злидні, як гудина, як гич, кругом земля сполучена руда, тут ходить Сковорода, або кого нам в Україну ждать, Кармелюк Сковорода, або у Хвильового, десь тут в Арбесках, десь тут, якщо так,
десь тут ходив сковорода, та Григорій Ставича тепер кажуть, могила Бур'яном поросла. Тобто, ну і таких, ну і я вже не кажу про поеми симфонії Сковорода. Причини, які він гвалтував Сковороду, 20 так до кінця не довів, ще знов таки з незалежних від автора причин. Тобто Сковорода справді є отим культурним героєм, тою постаттю. Сковорода, дивіться, якщо ми кажемо на рівні суто теоретично, ми кажемо, що модерністи мусили зламати риториці хребет. Модерністи відмовляються від отак накреслена багатьма теоретиками, формалістами. Мабуть, вона усім нам в університеті розказувала про цю хвилясту лінію, яку Чижевський накреслив. Так, отже, батьки, діти зрікаються спадщини батьків і стають на плечі дідів. Так ось, українські модерністи оцими батьками, Для них були письменники доби реалізму, і вони їм дуже багато, так би мовити, вони не дуже добирали слів, бо дуже важко було від них відкрастатися. Але оскільки у нас, я думаю, що у нас романтизм, я маю підозру, що в нас доба романтизму тривала аж до середини ХХ століття. Принаймні, наслідувачі Шевченка римували ще на початку ХХ століття точно. І ота спроба зупинити Прометея, зупинити романтичний цей порив, який вигасав, було досить тяжко. Не думайте, що лише нам. Поляки мали дуже схожі проблеми, наприклад. Чехи так само. Отже, якщо чому Сковорода? Чим Сковорода дорогий модерністам? Ну, по-перше, вони неокласики, отже, вони шукають класицизм. Насправді наші неокласики черпали і мусили зав'ячувати не так класицизм, якого в нас справді небагато, як бароко в добі. Бароко могло обдарувати непорівнянно багатшими скарбами. І оті всі образи, це так прилагідно, оті всі образи саду, вертограду, скажімо, в римському, вони вочевидь з бароко, що якщо шукати. Але в кожному разі вони відкривали і усталювали своє 18 століття. Їм це треба було як поетам, неокласикам, і їм це треба було як модерністам. Отже, крім того, Сковорода європеїст. А модернізм – це європеїзм. Якщо ми зрікаємося домашньої жидковості, ми, я там поразі говорю про 20-ті роки, про 10-20-ті роки, якщо ми зрікаємося, писав колись Євшан, дідів, які сиділи на печі і так остудили градус нашого життя, що ми мусимо тепер щось з тим негайно робити. І оті всі полеміки дуже жорстокі. Там не добирали слів, там були далеко не завжди дуже чемними, коли той самий Сергій Єфремов, в нього якась була дуже розвинена уява, Єфремов, який в писаннях Ольги Кобилянської і, скажімо, Гната Куткевича бачив там кінесвітню розпусту, еротику. Бо знає що, де вже я чесно признаюсь, тільки дуже не поширюйте. Я спочатку прочитала статтю Єфремова, який досі саме в поисках нової красоти, і там було написано, що Михайло Яцький страшенно еротичний автор. Я тому, що була молода, я дуже зраділа, у нас є еротичний автор, і почала дуже пильно перечитувати Яцького, якого я доти не читала. Я нічого там еротичного, на жаль, не знайшла. Я розчарувалася, ну так буває. Але між тим Єфремова, я можу його зрозуміти. В нього є своя точка зору, він її обстоює, але при цьому писалася українка бурсацьким тоном. І, до речі, коли він саму Лесі Українку він не зачепив, бо стаття друкувалася в журналі «Київської старини», як відомо, батьки Лариси Петрівни Косач вже і видавали, вже якось негоже, мабуть, було. Але за Ольгу Кобилянську вона хотіла відповісти, вона написала статтю, і цю статтю так ніколи ніхто не взяв. Вона так нічого не публікувала. Тобто журнал друкувати відмовлявся. І вона в багатьох листах, вона страшенно обурюється самим тоном Єфремова. Отже, на противагу цій домашньої вжитковості, оцій літературі про село і для села, на противагу цьому модернізм приходить з гаслом європеїзму. І таким чином
Неоклонсики для, взагалі для літератури для цього покоління зрілого і раннього і зрілого українського модернізму, для ну, особливо міжвоєнного модернізму, для міжвоєнних модерністів наших прапор європеїзму, це якраз прапор Сковороди. Сковорода – це той український автор, який ще ну, який пише, коли ще, як писав Михайло Драгоманов, що у 18 столітті було обірвано нитку, яка є з європейською спільнотою. Воно от зараз все несподівано стає дуже актуальним, коли там День Європи у нас там був днями, і взагалі якось ми в правильний бік рухаємося. І таким чином, знов-таки, того ж Зерова згадавши, у нас вікна в Європу рубати не треба було, їх рубали один раз у 18 столітті у Петербурзі, городки, а в нас паростки європейської культури, писав Зеров, промикалися тисячами, мільйонами шпарин щодня, і таким чином міри тих не були від'єднані. Так отже, оце щойно у 18 столітті, як пише Драгоманов, було обірвано нитку нашого цього європейського цих зв'язків. Сковорода – той останній великий автор, який оцю нашу європейську долученість до європейської спільності, оцей наш європеїзм уособлює. І як напише потім вже в 40-ві роки, ні, не 40-ві, 50-ті роки вже, Ігор Костецький, ще один ворохобник, один з найцікавіших письменників мистецького українського руху, він напише таку величезну статтю, там 600 сторінок, який буде обстоювати, що нашим найпослідовнішим і найяскравішим модерністом був Григорій Сковорода. Ну, приблизно на тих самих, так би мовити, усталюючись ідеях, що Сковорода – наш європейський письменник. І, до речі, за Костецьким, не лише за ним, про це багато говорили от на арсеналі цього року моє Котляревського, якось, як сказати, згадує в кожному разі. Під знаком сміху і Котляревського проходить цього року книжковий арсенал. Так ось, ні, я не заперечую, в нього є за що згадувати доброго, але в кожному разі от Костецький і не лише він вважали, що перехід від універсальної мови Сковороди до простосердного, простонародного балаку Котляревського і потім всієї нової української літератури унеможливе обговорення ну, тих проблем, які справді, ну, які справді балаком, простонародним балаком і народною мовою обговорювати не було як. Отже, шукаючи європеїстів, шукаючи універсалістів, маючи настанову здолати оцей народницький і романтичний канон, Шевченка не викидає з канону. Але поруч з Шевченком ставлять двох. Поруч з каноном ставлять Сковороду, і другим культурним героєм стає, звичайно ж, Петро Іванович. Скоріше, трохи не дарма Зеров назвав книжкою «Куліша» до Левниченка. Ну, не було кого більше, власне кажучи. Якщо говорити про європеїзм, то такий Куліш. Про Куліша знов-таки багато пишуть. Можна згадати сонет «Куліш» у Миколи Зерова, можна згадати велику монографію про Куліша і потім романізовану біографію Романа Куліша. Це не про «Чорну раду», це про любовні романи пана Імона Олександровича у літературу Вадимонтовича. Можна згадати ще ряд всього. Тобто Куліш стає отою, ну, тим третім, тою третьою постаттю, яка, навколо якої має центруватися канон. І таким чином Куліш стає, ну, знов-таки символом європеїзму. За Зеровим в Європі хоче ставити корінь над творами культурників п'яніє. Десь в цьому сонеті Зерова Куліш, як на мене, Микола Костюович там свою, він бачив все таке ідеальне, як це його мрія про свій власний здобуток. Йому не судилося отого і днів старечих тягот та легка і навіть смертних муках агонію. В політиці пише ще його рука. Зерову це не судилося. Зеру, знов таки маємо більше 40 за багато ювелів. Якось маємо 3 листопада згадати цей 3 листопада 27-го року.
сандармоги, розстріли, і оце таким чином цей мартиролог Зеров їх теж там, які більшість неокласики. Отже, Куліш знов таки цікавий як європеїст, Куліш як культурник, або Зеров любив слово культуртрекер. Куліш це переклав. Вони згадували навіть такі менш відомі імена, той самий Горленко, ще один сонет Миколи Зерова. Тобто їх цікавила оця культурницька настанова. Їх цікавила можливість утвердити той канонічний список, який би вже не був для домашнього життя. І за великим рахунком неокласикам це вдалося. У них не було особливих програм, вони статути не затверджували, як починається гарний неокласичний марш, що там ми неокласики потужна революційна течія, ступаємо дружно харалужно, виконуємо Еренія. Тобто ніяких ми неокласики, щороку сходимось на чай, страшися, дуже безнадійний, і свій статут переробляють. Поки Блок переробляв статути, то неокласики робили щось реальніше. Ну, знаєте, чому, до речі, моя от версія, чому вони так в організації багато було 20 роки? Прошу? Чому? А чому? А хлібні картки давали лише членам організації. Дуже просто. Неокласикам не треба було хлібних карток, вони всі вони або викладали, або перекладали. А хлібні картки давали лише членам спілок. Це одна з це дуже поважна причина. Я кажу, що на єдина, це дуже поважна причина, бо літературних організацій справді було забагато. І таким чином, що роблять неокласики? Неокласики устали вже 10-ту програму, не затверджуючи статутів, дуже добре все зробили. Отже, вони теоретично обґрунтовують, вони написані отже книжки про або серйозні статті, або книжки про Сковороду, про панка Лимона Куліша, про інших класиків. При цьому, скажімо, їм доводилося, оця лінія Чижевського, їм доводилося робити зразу все. Тому що за програмово, скажімо, Микола Зеро мусив би відкинути Свідницького в моєму приватному каноні. Свідницький – перший український письменник алкоголік. Ми точно знаємо, що помер чоловік, завдяки Зеро вже знаємо, що помер чоловік від зловживання горілкою. Так ось Свідницького, який був знов таки забутий в хлам, Зеро вже і відкрив, і витяг, і видав, і прокоментував, і статтю написав. Ніби модерніст Зеро мусив би не робити цього, бо він цим всупереч своїй власній програмі європеїзації йде. Але такі були обставини, що не було більше кому, і вони водночас і реформували, реінтерпретували канон, але водночас у нього і підбудовували, вони просто витягали з архівів. Отже, перехід від моноцентричного, шевченко-центричного до поліцентричного канону означав, що неокласики вивчили, відкрили архіви, дуже багато чого прокоментували, видали підручники. Далі про канон модернізму. Досі ми говорили про класичника. Рідко кому так везе, кому я зазир, так все Миколі Євшинові, рідко так везе, що так багато є. От Євшан, ще в усі живі були, Євшан сказав, що сучасні класики – це Леся Українка, Михайло Косилинський і Ольга Кобилянська. В точку. Тоді ще не було так очевидно, як зараз. Але це було швидше, я би сказала так. Євшан висловлює гіпотезу. А неокласики перетворюють цю гіпотезу в аксіому, тому що вони впродовж 20-х років вони видають це по досі неперевершене за якістю 20-томне видання, 20-томник Лесі Українки, блискуче відкоментованим, не з
там супровідні статті не просто до кожного тому, до кожного твору, власне кажучи. Тобто це блискучі видання. Вони видають так само Михайла Косівецького, вони видають дуже багато менших текстів, але менших за обсягом, бо багато томників. Але класика була, і я ще раз нагадую, україністика не була до 17-го року академічною дисципліною. І хто така Леся Українка на якийсь там 2020 рік? Це авторка, яка тексти якої розкидані в малотиражних і не завжди добре доступних бібліотеках виданнях та есе. Вони видають тексти, вони їх коментують. І, власне кажучи, починається робота з формування канону, вже класичного канону, вже канонічного списку вже 20-го століття. Воно так вийшло, думаю, що вийшло зі злої волі Сергія Єфремова. Єфремов у своїй історії української літератури переніс Лесі Українки Косівецького в 90-ті роки 19-го століття. Це такий нечесний, це трюк, це обман. Він переніс їх в 90-ті роки, і таким чином він належить до класичної, до реалістичної доби. Він свідомий був, що я спочатку думала, що він обмовився, потім я свідомила, що він знав, що робить. Таким чином у нас модернізм тривалий час, навіть в шкільних підручниках 20-х років, у нас модернізм особлювався трьома іменами. Оте, що Семенко згадав. Казав Семенко, мені було так нудно, ніби разом зійшлися Олесь Чупринка і Вороний. Так оце якраз Олесь Чупринка і Вороний, троє, чесне слово, не першорядних поетів, троє, вони були ідейно дуже правильними, але поетами вони були посередніми, з моєї точки зору. І таким чином, казав потім десь в Болотині в Крозі, Домонтович про Вороного був розкішний артистичний бант, але не була зовнішність поета, довге волосся, розкішний бант, але ти в мене шовку якось там, але не було поета, от я вас знаю. Таке до того, що і от коли починати статті Зерова, то якось навіть дивно, він так палко викриває поетичні огрихи Олеся Чупринки і Вороного, якраз є канонотворчий діяльність. Тому що їм треба було, і вони це змогли зробити, визначити канон українського модернізму не іменами Олеся Чупринки і Вороного, а також іменами правий був Євшан, Олесі Українки, Косівецького і Ольги Кобилянської, і в 20-ті роки це було. Якщо так дуже коротко, то я би сказала, що на 27-28 року виходять 12 томники остаточно, коли там 29-го року виходять романи Куліша, ця романізована біографія Демонтовича. Справу зроблено. Канон переформатований, ми маємо вже поліцентричний канон української класики, який доведений до початку ХХ століття, до Першої світової війни. Більше того, ті статті, коли Зерова, дуже багато було для канонізації зробив у ході літературної дискусії 25-28 року, я просто не встигла це все розказати, але так було. І в статті Зерова, які війшли в книжку «До джерел» 26-го року, вони давали, він теж багато чого вгадав, вони давали, власне, канону сучасної літератури, більш-менш. А далі почалося найцікавіше. Далі почалося, попросту кажучи, кіно. Тому що не встигли усталити цей канон, як задимлених заводських труб, з цих димів заводських робітничих окреслився привид соціалістичного реалізму, і цей привид соціалістичного реалізму моментально задимлює довкілля, це така культурна катастрофа, і соціалістичний реалізм одразу ж мав велику проблему з каноном.
Канон вже більш-менш усталений. Врешті-решт, Микола зараз лише поетів викладає і всі ті сімейні класи в Київському університеті, який тоді називався «Кіно», Київський інститут народної освіти. Кіно-кіно воно й було насправді. Так от, соціалістичний реалізм, це ж йому, ну, можна багато говорити, чи це естетика, чи це ідеологія, але в кожному разі я ліберально вважаю, що там трохи естетики є, правда, вона великою мірою вкрадена, але зараз не про те. Соціалістичний реалізм – це дуже ідеологічне мистецтво. І найперше, що треба було зробити, треба було, щоб в школі правильно вчили дітей. Треба було, щоб в школі дітей вчили любити радянську владу, робітничу, селянську, і це головне. І от в згоді з цим завданням канон почали скоренько переписувати, починаючи від самого початку 30-х років. Ну, до того ж, там було дуже багато клопоту. Розумієте, від 33-го, принаймні, ну, тільки усталили канон, тільки видали підручник, тут раз половина списку вороги народу. Видаляли підручники, і перевидавали підручники. Це, до речі, в голодній, в обідраній країні. Тут тільки Іван Микотенко, класик, диктатура, п'єса диктатура. Тут раз 37-й рік Микотенка застирав, треба підручник перевидавати. Ну і отак, же весь час. Тобто там ж це ж нон-стоп. Це такий був річний двигун. Отже, є проблема, з каноном є велика проблема. Ну, з сучасною літературою, там взагалі, з сучасною літературою до 53-го року так нічого, ну, канону так і не було. То просто сила фізичного знищення об'єктів, тому що канонізовані автори, які були в підручнику, фізично зникали або виривали сторінки, або читали, ну, по-різному. Часом навіть перевидавали заново там підручники. І весь час перетрушували цю програму, і якщо професія історика в 30-ті роки, кажуть, була найнебезпечнішою професією, ну, літературознавця була після неї, скажімо так. В 30-ті роки на історичній факультеті взагалі ніхто не йшов вчитися, тому що розстрільний факт. Але окрім, і отут ми повертаємося до того, що почали до Шевченка, і до того, хто ж формує канон. Але при тому всьому, ну, треба ж було щось робити з класом. Отже, якщо бути зовсім послідовними, ну дивіться, всі найбільшим гріхом на 1930-33 рік став український буржуазний націоналізм. Якщо по-чесному, то всі українські класики, які були в шкільних підручниках, всі вони були українськими буржуазними націоналістами в тій термінології. Ну от найбільше, мені найбільше подобається, найочевидніше. Значить, Лесі Українку лишили по цей бік барикади, вона її називала десь там другом робітників. На всіх пам'ятниках, якщо звернете увагу, по-моєму, на всіх без винятку пам'ятниках Лесі Українки цитати з її першої збірки, значить, коли вона ще була порівняно слухняною маминою донею і писала громадянську лірику. От ми недавно видали ці, торік ми видали ці, я мала щось до того причетною, листи Лесі Українки без купюр нарешті. Ну там коли почитати оцей том, який там просто, там взагалі питання лишається. Там так багато, вона так багато про нас знала, вона так багато нам сказала, а ми не почули, починаючи від того, що в Росії українцям погано ведеться, і від того, що ми повинні. Уже хто казав, геть від Москви, так це Лесі Українки. Ну, але менше з тим. Ось Лесі Українку так чи так, ну, одної боярині достатньо, власне кажучи, щоб Лесі Українку викинути з радянського канону. Але її в каноні лишили. Натомість її мама, тобто Лесі Українка, значить, революційна демократка за радянськими підручниками, її мама українська буржуазна націоналістка. Тобто, ну, очевидно, в, як це сказати, в інтер'єрі сама виглядає так, в Косачівській вітальні, отам на Маріїнсько-Благовіщенський, між Нижній Саксаганського, 97 вулиця стояти барикада. По один бік мама з, значить, українським прапором, по другий бік донька з червоним прапором. Ну, треба було якось, якби автори соцреалістичних підпрограм і підручників і творці соцреалістичного канону були послідовними, вони мусили би почати, ну хіба що з Грабовського. З Павла Грабовського, а так як уже зовсім, то з Корнійчука. Корнійчук 100% бездоганно соціалістичний автор. Ну, але так не виходить.
І я, на жаль, я знаю це лише в апокрифах, тобто я не можу підтвердити цю історію канонізації Шевченка ніякими писемними джерелами, можливо, ми їх колись знаємо. Але ну, є там є перекази, скажімо, Юрія Шереха Шевельова, якому є от багато таких дотичних, таких бічних свідчень. Отже, Шевченко на роль українського буржуазного націоналіста дуже годився. Ну, граби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, я сьогодні можна, як на як там сказав сучасний поет, читаю наймичку і тополю, забудьте мертву і живу. От за таким принципом приблизно канонізували якраз Шевченка, забувши мертву і живим, давали ще наймичку і тополю. Тобто Шевченко на роль українського буржуазного націоналіста дуже годився. З іншого боку, він дуже погано годився на роль. Він то захисник селян, але він захисник таки не лише захисник селян, і на рівні цитат, якби не ти Богдан п'яний і так далі, Богдан мати не родила, і розрита могила, і великий льох. Тобто Шевченко не ліз. Але і якщо вже між ними двома вибирати, то Пантелеймон Куліш, він був не таким послідовним, як Шевченко. Він часом бував і таким русофілом, він бував і федералістом. Ну, в кожному разі у нього принаймні це дуже зливиста лінія, тоді у Шевченка вона однозначна. Отже, ніби Куліш був би краще таким соціалістичним класиком, але виявилося, що і отут це дуже це наш унікальний досвід його бегарного диплому. Я отут за моїм відчуттям, оце якесь дуже добрий доказ того, що канон все-таки формує не лише академічна спільнота. Тобто неможлива ситуація, коли всі змовилися, літературознавці, і замінили канонічний список. Є якесь тверде осердя канону, грубо кажучи, яке цьому противиться. І от дивіться, багатьох можна було з канону вилучити. Але виявилося, що Шевченка вилучити з канону немає. Можна довго дискутувати, чому, але в кожній разі так. Шевченко був батьком нації, Шевченка був, висутність Шевченка дуже би вже, знаєте, помітили. Так чи так, але сіпавши зуби, як писав колись Шевельов, відфарбувавши, оце саме з Лесі Окремі була в нас дуже прогностична, і тут вгадала. Те чорненьких трохи побіливши, біленьких трохи почорнивши, Шевченка лишили в канон. До речі, що цікаво, мені колись розповідали ті, хто в 60-ті роки, от хто читав публічні лекції, літературознавці, часом після лекції підходили тихенько слухачі і питали, а скажіть, а де можна нецензурованого Шевченка справжнього почитати? Так от, фішка в тому, що Шевченка майже не цензурував. Логіка була правильна, здогад був правильний, тому що цензура була сюди-сущою. Франка, значить, купюр Франка набралось на цілий том, який додали до п'ятитомника. Лесі Українки, тому радянського 12-го томнику не було боярині, не було кількох статей, а що поробили з її листами, тут взагалі капець. Але при тому Шевченка там в деяких виданнях не було, викидали кілька віршів. Часом розриту могилу, часом ще, але буквально один-два тексти. Але річ у тім, що важливо ж не лише які тексти, важливо ще, що при цьому вивчається в школі, Кобзар то є, хто Кобзар весь читав. Аж так. І друге, як інтерпретувати. Тобто це дуже важливо і добре володіючи синтаксисом, знаєте, можна чорне, біле, а тим більше дітям можна довести досить успішно і, на жаль, це так. Отже, Шевченка в каноні лишили, і тоді, знайшовши оте спасенне словосполучення Шевченко революційний демократ і учень російських революційних демократів. Він тих російських революційних демократів в очі не бачив, але це кажуть Євген Шабльовський. Збіти, звичайно, але от Шабльовський придумав цю спасенну формулу, і нею все, що називається, накрили. Значить, всі вони революційні демократи. Дивіться, для чого потрібен канон? Як казав один класик, канон – це мистецтво пам'ятати. У нас життя наше скінчене, ми не можемо прочитати всі книжки. Отже, ми довіряємо, що якщо я прочитаю, я довіряю, що якщо я прочитаю ці книжки, то я нічого не втрачу. Я прочитаю найкраще, бо хтось вже цю роботу відбору зробив. Так от якщо канон – це мистецтво пам'ятати, то радянський канон був мистецтвом забувати швидше. Найстрашніше, звичайно, з ХХ століття.
От в моїй університетській програмі, якщо про українську прозу 20-го століття, в моїй університетській програмі я не вчила Володимира Винниченка, Майка Йогансена, Віктора Петрова Доронтовича, Валеріана Підмогильного і Миколу Хвильового. Коли я чесно зізнаюся в чому всім моїм студентам, вони, мабуть, вони вчені, вони навчені, вони, мабуть, думають дуже, кажуть, дура. Ну, тому що виходить, що моє уявлення про українську літературу 20-го століття склалося за відсутності п'ятьох найпомітніших прозаїків. А навіть ті, хто був, ще не був у програмі, Рильський був, але з якими творами? Це ж теж дуже важливо, які твори і як інтерпретуються. Тому що не було архітворів. Більше того, от якраз тому, я думаю, що зараз це вже не актуально, але це донедавна було актуально. Якраз тому кілька поколінь вчителів української літератури, ну, переважно вчительок, все-таки не вже, бо гендерні квоти, очевидно, потрібні. Таке про те, що кілька поколінь українців формувалося і жило з відчуттям ущербності. Є велика російська література, є, вочевидь, колоніальна, вочевидь, провінційна, вочевидь, не така гарна. Ми її любимо, вона наша, але все-таки вона не така, він не має, значить, Льва Толстого. Продовжуємо Львом Толстим єдиним, і коли говорити про 20-те століття, то українська література нічим не поступається сусіднім, цілком співвідносна в контексті східноєвропейського модернізму, скажімо, але для цього треба було, щоб повернулися ці твори. Отже, українська радянська література до кінця 80-х років, ну, чи принаймні до середини 80-х років, я закінчувати маю, так? Майже закінчу. Майже закінчу. Українська література отак була представлена, і от тепер ми підходимо до того, що відбувається зараз. Дивіться. Коли постала Україна, треба було, ну, знов-таки, керувалися, треба терміново все переформатувати, керувалися, ну, робили на швидку і керувалися ідеологією. Просто ідеологічний плюс міняли на ідеологічний мінус і навпаки. І тут, дивіться, знов-таки цікаво. От Корнійчук, він десь дівся. Ну, хто ще пам'ятає, от Корнійчука в шкільній програмі може. Ну, це ж о! А він десь випав, десь він кудись закотився, як дуже роздута кулька була, знаєте. Так само закотився, ніхто й не помітив. Ну, без Корнійчука проблеми ніякої. Але з деякими іншими авторами було складніше. Так чи так, от те, що про те, що ми вивчаємо у школі, про шкільну програму, треба багато говорити, треба дискутувати. Тому що це не лише справа Міністерства освіти. Міністерство освіти не може вплинути на канон класики. На щастя, воно впливає на те, що ми в школі вчимо. Я не знаю, може я от перебільшую свою заслугу, але я от найбільше тішуся в своєму житті тим, що... дві речі, які дуже тішуся. Я ще за життя Олеся Гончара написала про фальшивий пафос роману про порно, і це воно друковано, я тоді це просто високо підносила голову. Я не відповідно доживу до того, що Гончара не буде в шкільній програмі, от дожила. І це дуже добре, тому що Гончар український патріот, але поганий патріот. Дивіться. В якийсь момент я от виявила, я не знаю, чого я полізла туди, я виявила, що у цій самій, ну, цьому списку для зовнішнього незалежного оцінювання, а якщо я правильно розумію, реально чат тільки те, що є в цьому списку, і так воно, і тому до цього списку якраз треба бути дуже уважним. Що в ньому от є поет Андрій Малишко, а нема поета Максима Рильського. Ну, чесно кажучи, це, по-моєму, 9-й рік, якщо я виявляюся. Чесно кажучи, я озвіріла, зі мною рідко буває. Ні, я нічого не загадую. Так, так, да, я ж завдяки мені. Я ж казала, що переживала, що я зі скромності не страждаю. Значить, я жахнулася, тому що сам би Андрій Сергійович Малишко жахнувся, бо він ходив в учебних учнях у Максима Дачіва. Ну, можна, отут, до речі, от про канон, розумієте? Ну, можна по-різному ставитись до когось, але так чи так, ну, Рильський – це найбільший український поет першої половини ХХ століття. Ну, Рильський, вочевидь, непорівнянно масштабніший поет, ніж Малишко і Симоненко, які були в тому списку.
І я після цього я відкрила рот, знаєте, на всіх публічних сітах, міністерство щойно представники місцеві якось ходять тут. Я, коротше, не закривала його 2 роки, і через 2 роки виявила, що Рильського якимось там віршем повернули. Список. Ну, я приписала, я думаю, що це не лише моя заслуга, але я вирішила, що частина заслуги і моя. Ну, можна ж мені чим стішитися. Ви їх заперечували, так? Так ось, таке до чого, розумієте, от це таке те, що я могла б довго говорити вже на часу, але те, що отут відбирали за принципом найпатріотичніших письменників, і тому Семененко потрапив, а Римський не потрапив. І на сам кінець, от я, повертаючись до того, що я ніколи не написала твору на підірку, ймовірно, що шкільна вчителька хотіла все таки, щоб література вихована. І от скільки можна судити, ну все ж таки від міністерство то стежить, інспекторів ще є чи нема? Є інспектори. У мене батьки були вчителі, я знаю, що коли приходить інспектор, це дуже страшно. Але я до того, що вчитель все одно переважно вчитель у класі сам. І ось не треба змушувати дітей насильно любити. Вони не будуть насильно. Коли б їх змушувати, ніколи вони не будуть любити літературу. І не треба вважати їх циніками, якщо їм не подобається Тичина, або Рильський, або ще хтось. Треба так бути зважати на їхню точку зору і зважати на те, що канон, в принципі, достатньо гнучка структура. Ну і все-таки, як на мене, літературу вчимо для того, щоб нею насолоджуватися, бо одна з найбільших насолод, яка в цьому житті нам приступна, яка не насолода читання. Якщо є питання, я не хочу відповідати. Чекає вечерня. Оксана, тоді я все. Ну, якщо немає запитань, то тоді ми ставимо чайник і запрошуємо вас до кави, бо в нас пауза. Ні, питання ми поставили до приватному спілкуванні. В рамках проєкту мистецького арсеналу «Розуміти літературу». І зараз в нас після лекції про канон української класики є нагода поспілкуватися, власне, з живим письменником, скажімо так, з живим молодим поетом Павлом Коробчуком, якого недавно вийшла збірка «Хвоя», про яку він також розкаже. І я сподіваюся, що Павло не лише розкаже про поезію, про творчий процес, але й поділиться з нами якимись своїми враженнями про що? Про поезію в школі, як змінилися твої враження від неї, коли ти почав тусуватися з такими, як ти сам, і про свої вірші. Я сподіваюся, що зараз протягом найближчої години точно звучатиме дуже багато поезії Павлової і, можливо, чиїсь іншої, якщо він її підготував. Тому що просто перед тим ми спілкувалися з професоркою Києво-Могилянської академії, це трошки інше, а від поетів ніколи не знаєш, чого очікувати. Я сам не знаю, чого очікувати. Доброго дня. Так, справді, мене звати Павло. Я, можливо, не буду там сильно відтискатися від підлоги сьогодні, тільки одужав, ще доодужую. Тому трошки динаміка мислення, може, не та буде. Гаразд, я вам розповім трошки про себе, про живого поета, молодого, сучасного, бадьорого, не зовсім ще. І про своїх улюблених, напевно, поетів українських, можливо, і європейських теж трошки. Та, справді, в мене вийшла книжка «Хвоя», я кілька віршів з неї прочитаю у видавництві «Старого Лева» буквально 2 місяці тому. На жаль, у мене лишився один примірник, якщо хтось захоче, там на стенді видавництва, на арсеналі можна буде її придбати. Вийшла книжка, це вже 6-та книжка віршів моя, тобто це вже такий досить, ну, скажімо так, серйозний досвід. Є ще 2 книжки прози, один роман «Море для Шульги» називається, і книжка оповідань. Тобто такі вже виходить 8 книг, і ще 2 книжки на словацьку мову перекладені кілька років тому. І в цьому році має бути книжка польською мовою, ну, переклади на польську, теж вже переклади закінчені, тобто книжка фактично готується до друку. Якщо виникатимуть якісь питання, пропозиції, поради, скарги, то ви в будь-який момент можете там піднімати
як це робиться в школі. Ну, казати мені якісь лозунги, вигуки. І ще я взяв якусь підбірку поетів інших. Можливо, я до них буду трошки звертатися. Можливо, ще щось зачитаю з цього. Ну, ось щойно ми казали, Оксана казала, що я розповім, як моє враження, як моє ставлення до поезії змінилося з часів школи до десь до тепер. Чи з'явилися нові в мене якісь пріоритети в поезії. І я скажу, на жаль, в мене зі школи тільки обросло якимось досвідом, іншими іменами, але якісь пріоритети поетичні залишилися, можливо, десь на тому ж рівні. Тому що в мене тато письменник, і так склалося, що Петро Коробчук, і так склалося, що з дитинства я був серед книжок, в мене там бібліотека вдома, тисячі книжок взагалі. І з дитинства тато мені підсовував, радив якісь класні книжки. Він там в 10 років чи в 9 років мені Робінзона Крузо підсовував, в 15 Кам'ю. Ну, тобто вікова категорія, так, щоб я одужав і не знесилився, і щоб мене це якраз в тому віці десь цікавило. Тому фактично в 13, в 12, в 15 років я вже ось читав і поезію, ну, в принципі, всього спектру, і сучасну, і класичну, ну, тобто, вся поезія, і теперішню теж. І що найбільше мене тоді вражало? Я пам'ятаю, що, ну, насамперед, це була переважно європейська поезія, але зараз ми будемо говорити більше про українську 20-го переважно століття, трошечки 21-го, може 19-го трішки. Найбільше мене вразили поети німецькі поети, це 20-30-ті роки. Це Целан Пауль, це Егон Шиле, до речі, дуже мало його хто знає. Це Егон Шиле, це художник, боже мій, бачите. Це Юліан Шутінг, це Тракль, це Рільке. Тобто такі, можна сказати, такі трагічні поети. Екзистенційні, правильно. Все тут на язику, просто ще не все комунікує з мозком. Не дуже комунікує з мозком. Ось, це були ті часи. І що дивно, європейська ж поезія, десь навіть вже з тих часів, дуже відрізняється подачею, технікою, основами техніки. Тому що в нас сильна, так би мовити, російська традиція римування. У нас дуже сильна традиція римування. У нас переважна, у нас більшість поезії стає не римованою, а верлібровою, відповідно, десь тільки ось в 2000-ні роки, тобто там з моїм поколінням. А в Європі ця традиція тягнеться ще з 20-х, власне, років, з 30-х, а в США, напевно, ще раніше, це ж з Волта Вітмена. І, тобто, Україна знаходиться на межі, так би мовити, цього західного і російської сильної традиції. В Росії ця традиція дуже сильна, вона не буде викорінюватися. Ну, це римування – це непогано, це теж класно. І верліб – це непогано, це теж класно. Просто є дві, скажімо так, сильні такі тягарі, які над українською поезією нависають. І з одного боку це російське римування, з іншого боку, європейський верліб. І от Тарас Малкович, є такий молодий поет, ну, син Івана Малковича, він нещодавно робив антологію молодої американської поезії. І він цілий рік їздив Америкою і збирав різних поетів, їх, ну, і уклав антологію, відповідно, через рік. І в нього вийшло 40 поетів, але він казав, що познайомився десь з понад 200 поетів
І тільки один з них римував взагалі, уявіть. У всій Америці ніхто не римує. Тобто це дуже сильно відрізняється від тієї ситуації, яка є. І тим більше нещодавно була в українській поезії. Ніхто в США не римує. В Європі, наскільки я знаю, десь з 60-х років взагалі теж ніхто не римує. В Німеччині, в Польщі, в Австрії, ну тобто в Середній Європі, не знаю, як в Іспанії, в Британії, напевно, ситуація така сама. Ось, це дивний такий, дивна така річ. І ось в українській поезії тільки 2000-ні і вже молодше покоління переважно пишуть верліпи. Тобто більш... Ви дозволили себе перебивати, а я вже з драчем, я вже за хвилин 10 страждаю. Ви хотіли мене драчем перебити? Ні, я просто подумала, що драч освічувався верліпами, по-моєму, теж в любові до рідного. Чому мені не зраджує спілотична пам'ять? Ось я про це і хотів сказати зараз. Якраз дійшов десь до цього моменту. Справа в тому, що ми позавчора обідали з Ігорем Калинцем. І він фактично теж писав всі вірші в нього верліпи. Я, здається, не зустрічав примовлених у нього. А він писав в 70-х переважно свою поезію. І ось таке сильне розрізнення між римованою і верліпровою поезією пішло в 60-х власне роках. Це коли 60-ники були, ну, ось, і Іван Драч, і Ліна Костенко, і Василь Стус, і так далі. Вони переважно, ну, тобто вони писали римовано. А київська школа поезії писала, яка теж з'явилася в 60-х роках, може не на початку, а десь там 65-й, 6-й, 7-й, вони писали майже виключно верлібром. Це Микола Воробйов, це Василь Голобородько, це Лишега, це Михайло Григорів, там Раїса Лиша, здається, ну багато ще, Віктор Кордун, Валерій Ілля, можна згадати. І от парадокс в тому, що для нашого покоління, для двотисячників, актуальніші поети, які були київською школою поезії, тобто саме ось верліпровою, особливо там Воробйов, Голобородько, вони дуже перегукуються, прямо ну, багато дуже спільно ми знаходимо з їхньою поезією. Хоча там Вінграновського ніхто не відміняв, наприклад, для нас це теж актуально. І так само актуальніша, наскільки я можу судити по своїх колегах, Нью-Йоркська школа поезії. Це Юрій Тарнавський і Емма Андієвська. Тобто, ну, Емма Андієвська – це взагалі одна з моїх улюблених поеток. Я її багато дуже читав, і вона зламала колись мій мозок своєї поезії. Вона дуже парадоксально римує, на межі прямо фолу, там, іноді не знаходиш цієї рими, але коли вдивляєшся цілу там, 30 секунд, хвилину, де ця рима є, вона є насправді. Це консонантна рима, ми знаємо, ну, переважно вона так римує, це коли римуються приголосні букви, а не голосні. Ось, тобто для нашого покоління актуальніші такі поети. І, ну, звісно, вісімдесятники теж дуже, може, не впливають, але для нас вагомі поетами лишаються. Це і Римарук, це Герасим'юк, ну, можна сказати, і Андрухович 80-х, тому що він починав вже в 80-х і входить до цього кола. І та й Оксана Забужко, теж з ними і Іван Малкович. Ось, і мало хто знає, ну, можливо, не мало хто знає, але ось трошки провисають 70-ті роки. І в моєму розумінні, з таким посередником, сильним посередником між 60-никами і 80-никами є Володимир Затулевітер, може не всі його знають, і, на жаль, в мене немає його текстів, але оце щось таке середнє між
між шістдесятниками як трошки навіть не те, що плакатними, а от коли було потепління, оце все, вони такі були не те, щоб навіть заполітизованими, але от суспільний голос був і щось між тим, що тяжіє в 80-ті до такого символічного, прихованого, наприклад, «Трима рука», його поезія, яка описує якимось іноді рослинним світом, наприклад, якісь антикомуністичні речі, хоча це не прочитується просто от прямо, ну, це має глибокий символізм. І Володимир Золотовітер є таким, був таким поетом. І так само в 70-х роках писав теж один з моїх улюблених поетів Борис Нечерда. Не знаю, я тут вірш знайшов один. Він теж дуже класно, ну, він такий світлий, дуже класно римує теж. Ну, я люблю, коли дуже яскраво якось римують. І Борис Нечерда, ну, належить справді теж до одних з моїх улюблених поетів. Може, я прочитаю більше? Снігурі називається. Серед зими дістати лижі, морок позбутись взагалі, іначе серце слухать в лісі високу мову снігурів. І вже не згадувать обідні бучних чиїхось роковин, аби лише дерева білі сміялись в білі рукави. Аби лише не знаком дурня різнилась тиша лісова, і стовпчик світла на котурнах стояв і снігом ласував. І наодинці пометілі зайтись нестидними слізьми над півдитячим примітивом малюнків тихої зими. Дійти у злісся, як порога, у людний світ добра і зла, і в глупім полі ненароком вгадати контури села, і хутко братися за розум своє добридень і щасти, як оберемок дров з морозу, до хати крайньої внести, глядіти в стелю, в небо хати, а бачить інші небеса, коли й лишилось небагато, сміятись, плакать і писать. Та беззахисним на ослоні мовчати з думкою про хліб, зловить себе на чеснім слові, як інших ловиш на брехні, вертаєш виспраним додому у снігопад серед зими, і снігурі летять додому. Такий вір. Ну, одним словом, дуже класний Борис Нечерда, я з ним ще в університеті переважно захоплювався. Ось. Ще до улюблених моїх поетів належить Ігор Римарук. Ну, він одне з найяскравіших вражень на мене справив в університетські роки. Пізніше, значно, до мене дійшов Василь Грицьмюк, ну, їх називають, в принципі, в такій зв'язці найяскравіших вісімдесятників. Герасимюк об'ємніший, епічніший, але Римарук якийсь тонший набагато для мене. Не знаю, а він отримав дуже парадоксальна річ. Римарук насправді отримав Шевченківську премію за цю книжку, але не за оригінал, а за перевидання. Тобто оригінал цієї книжки вийшов в 99-му році, наскільки я пригадую, а ось перевидання вийшло в 2002-му році, і саме за перевидання Римарук отримав Шевченківську премію. Ну, це така парадоксальна дрібничка в українській літературі. Ну, Римарука можу ще почитати, наприклад, або... Почитати? Справді? Ну, один з найепічніших таких текстів
Гримарука. Власне, і називається «Діва Обида». Головний, перший вірш в цій книжці. Дуже сильний. І я колись, мені було 18 років, чи навіть 17, і вперше я чув, як читають, як хтось інший читає свої вірші. Бо до того якось не потрапляв на літературні заходи. І це був голос Гримарука. Це було буквально, ось тут був такий заклад «Остання барикада», десь в цьому районі. І я чув, я сидів в цьому закладі, і там було багато інших письменників, і Гримарук просто читав серед цього галасу, його, можливо, 5-6 людей слухало, але він читав просто якимось таким, дуже низьким голосом, дуже тихим, повільним, так ніби він оце все проживає, і просто, не знаю, в нього дуже сильно це вийшло. І мене просто дуже сильно вражено було. Я не берусь його голосом читати десь на Ютубі або в якихось аудіозаписах має бути його голос. Це надзвичайно сильне враження. І він колись, ми знайомі були з ним, він колись сказав, що головне, щоб твої вірші, окей, якщо вони подобаються тисячам людей, але якщо найважливіше, що вони подобаються 10, 15, 20 якимось твоїм найвідданішим, найближчим слухачам. Ось і тоді я зрозумів, що і він на тому ж вечорі читав так, щоб його слухали от хтось, той, хто прагне справді до цього. Діва Обида. Стали над прірвою. Хто по той біч? Темні обидва. Плакала в ніч із коханих облич діва Обида. Хтось упаде, бо немає для двох місця на світі. Душу якого заманює Бог в порваній сіті. Вже прикипіла до тисячі пліч траурна бинда, кликала пріч із пекельних сторіч діва Обида. Вже перейшли чудеса і хрести, нетрі і скали. Люто вночі задубілі хребти, що там шукали? Віщого слова, погибелі чи їдла для бидла? Ще озирається, нитку рвучи, діва Обида. Може, душа спопеліла дотла, не озвіріє? Чом же ти ймення Обиди взяла, діво Марія? Такий вірш. Дуже класний поет. Всім раджу. Ось ми були знайомі із Гримаруком, із Каленцем, нещодавно познайомилися. А, і повертаючись до 90-х, я пам'ятаю, просто оскільки мій тато теж поет, письменник, до нас часто заїжджали в гості бобабісти, Андрухович, Ірванець, Неборак. Володимир Цибулько заїжджав в гості до нас. Я пам'ятаю їхні поетичні посиденьки вечорами, мені було там 5-7-8 років. Ось, це одна справа. А ще хто актуальний для нашого покоління? Якщо ще глибше сягнути, можна сказати, що це про 20-ті роки. І мені видається, що актуальніші ті, хто був, скажімо, не неокласики. Чомусь так мені здається. Ну, Зеров чи Зеров, як правильно? Зеров, Микола Васильович, я відгукуюсь на Янбі Хорей. І я на Янбі Хорей, ось це я теж хотів розповісти цю деталь. Ось, мені видається, що актуальніші, принаймні живіші, як може не стільки як безпосередньо поети, а от як індивідууми, як персони, це Семенко, наскільки я можу зрозуміти.
Мій улюблений з цього середовища, 20-30-ті роки, Плужник, тому що він, напевно, от якось найемоційніше передавав якісь стани свої. І Свідзінський теж дуже класний, тобто він мало писав, мало про нього знають, але Свідзінський, Плужник. І наскільки ми спілкувалися колись з Сергієм Жиданом, він теж так вважає. Ну, тобто, якось перегукуються наші погляди. Антонич, звичайно, тобто без проблем. Що ще я хотів розказати? Може, у вас якісь запитання? Почитай вірші. Вірші почитаємо? Різних. Зараз прочитаємо вам Емму Андієвську. І ще я хотів сказати про, напевно, найсильнішу поетку нашого покоління. Це Катя Калитко, мені здається. Я дуже довго, вже варюся в цьому середовищі. Там скільки вже, 15 років серед своїх колег. І мені здається, що вона справді найсильніша наша поетка. Давайте її прочитаємо. Зараз я знайду якийсь. А ось, називається «6 квітня». Спиш не лише з одним оцим чоловіком, а й з усеньким його життям. І часом воно заважає вам спати чи просто собі обійматися. Скажімо, часто приходить війна і лежить між вами, немов дитя, яке боїться лишатись на самоті у темній сусідній кімнаті. У війни, каже він, в арсеналі багато чисел. Двоє родичів, один мішок із кістьми, 1395 днів облоги міста, три пакунки з гуманітаркою, масло, консерви, сухе молоко, три брусочки мила. До тебе приходять четверо, кожен зі зброєю на плечі. Показують список, ведуть тебе під конвоєм через місто нічне, два рази ідучи, чуєш снаряди, що пролітають високо над головою. П'ять разів із барака виводять з-під зливу вночі до відкритої ями, в якій вже гниють 43. І щоразу думаєш, от я нарешті зараз помру і зізнаюся Богові, це був невдалий жарт. А вони вас кидають всіх до лілиць у бруд і тицяють у потилицю дуло, і мусите довго лежати. І відтоді я розлюбив, каже він, дивитися сни. Всі ці спогади, знаєш, не дуже той чоловічі, коли ви біжите через ліс, вам у спину стріляють вони, коли куля в стегні, а ти все відчуваєш оте багно на обличчі. Ось тоді велике безлисте дерево болю проростає і пульсує в грудях, і ти не відповідаєш, бо що на таке відповісти? І стираєш, стираєш, стираєш йому з обличчя той бруд, навіть крізь сон і навіть коли на відстані. Дуже цікаво розвивається вірш, нібито він лежить поруч, а потім описується події, те, як він втік з полону. І, звісно, Емма Андієвська. Ми іноді, кожен, хто цікавиться літературою, думає, чому у нас в Україні немає Нобелівського лауреата. І, як на мене, гідних цієї премії навіть серед живих людей троє-п'ять є. І серед них однозначно Емма Андієвська. Ще я знаю, Оксана Забужко називає Василя Герасимівка, Василя Голобородька, Голобородька. Потім, я думаю, що за три листки за вікном можна дати і Валерію Шевчуку. І взагалі, як показує практика європейська,
Просто треба щороку брати українським інституціям і подавати оцих 3-5 прізвищ в Нобелівський комітет. А як ви гадаєте, Борис Гуменюк, на вашу думку? Борис Гуменюк? Так. Ну, можливо, йому ще треба писати багато. Ну, ще треба писати і писати. І, до речі, Ігор Калинець позавчора при цьому обіді назвав прізвище, він каже, номер один у поезії у нашій. І всі, навіть не всі знали, хто з нами обідав, а там було 5 поетів, тільки, ну, я з Дмитром Лазуткіним знали, каже, Володимир Базилевський. І не всі навіть знали це прізвище, хоча це ну, живий поет, який досі продовжує писати. Валерій Шевчук, Ема Дієвська, Василь Голобородько, кого ще, ну, одним словом, там можна і Забужко висувати за останній його її роман, просто щоб ці прізвища світилися, і наскільки я знаю, Нобелівський комітет же ж десь років 5 тому відкрив списки, кого подавали на премію з літератури з першого року до 50-го року 20-го століття. І там, наприклад, дуже багато хто з тих, кого висували, отримали з 7-го разу, з 10-го. Томас Транстрьомер отримав, здається, з 17-го разу, коли його подавали. Уявляєте? Ну, просто це треба однозначно займатися і не ставитись там, наприклад, Бориса Олійника, так, у кого у нас останнього висували, висувають так, ніби це вже в останній, це вже там якась така епічна річ. Ні, кожного року це треба робити послідовно. І тоді хтось отримає. Ось, наприклад, Емма Андієвська. Тут взагалі можна брати будь-який вірш, вони всі яскраві, складні, іноді розуміються там з 10-го, з 15-го разу справді. Емма Андієвська, дай Бог здоров'я, вона така, і скільки років? 80, напевно, 85 років, вона така жива, дуже енергії хоч черпає від неї. Ну, наприклад, вірш «Розпал літа», я вам прочитаю. Під вікнами світ ходить череватий, і в шибку пальцем, щоб негайно виторг. У небі мін вишукують корвети, занизили у невимовне квоту. Бубнявіє і фарбу вже кора, баняк сузір'я все нові згори. Вздовж існування жертв шукає рот, життя й на закрутах котре зі скрут. Спалахують і гаснуть кам'яниці, де лагодять контакт ілюмінацій, то знову сяйвом дійсності чернетка, де пощастило закріпити нитку, аж час, що міським парком мимохідь, на мить у тінь, щоб циби на моху. Дуже складний на сприйняття звукове, напевно, текст. В неї дуже багато цих тире. Між ними можна вміщати ще десятки якихось слів. І з третього, з четвертого разу мені, наприклад, відкриваються ці вірші, і вони дуже візуальні. Це якийсь пейзаж, зазвичай, мені бачиться. Ось, прекрасно. Ну і вона художниця, класна. Хто у нас тут ще є? Я ще взяв Лесю Українку. Є ще в мене київські неокласики. З них я зараз виберу когось. Ну, з прози, звісно, тут є Домонтович, дуже класний.
дуже актуальний. І взагалі з прозою є така цікава річ, ну це просто думка окрема. Ось покоління 2000-ників і 90-ників, мені здається, що 2000-ники дуже сильні в прозі. Може не сильні, але вони написали великий пласт прози, який ну, залишається і дуже рухливий. Це на відміну від 90-ників, які, ну, в яких, серед яких залишився Жадан. Ну, дуже об'ємно, звісно, він всюди зараз. І Прохасько дуже класний. І Анатолій Дністровий в 2000-х починав. Знаю, хто ще. Ось Вольвач. Буквально хто? Вольвач. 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 Добре, Вольвач, так. Ну, але Вольвач, як прозаїк, він вже, напевно, в 2000-х був. Здається, Кляса була вже в 2000-х. Ну, менше з тим. Ось. І ну, хто ще? Іздрик. Іздрик, він зі старших, можливо. Ну, одним словом, а серед двотисячників можна і Софію Андрухович назвати, і Таню Малярчук, і Сашка Ушкалова, і того ж, і ту ж Карпу, і того ж Дереша, і там Макс Кідрук зараз дуже активний. Ну, тобто, з десяток прізвищ, які... І зважаючи на те, що ну, прозаїками стоїть трошки пізніше, старшою, ну, коли вже там за 30, то це ще буде розвиватися двотисячники в прозі, наскільки я можу це знати. Окей, давайте я вам ще прочитаю. Рильську. От дуже дивна річ, що зараз я прочитаю. Є таке в мене, можливо, внутрішнє відчуття, що є література, а є історія літератури. І ці дві речі відрізняються тим, що, можливо, деякі твори. Ти їх сприймаєш, розумієш, як вони зроблені, в якому історичному контексті, але вони якось уже не чіпляють. Можливо, вони в цьому просторі, який зараз актуальний, не перегукуються, менш перегукуються. І ось, наприклад, ну, для мене Рильський майже невідчутний, тобто просто чисто індивідуальне відчуття. На відміну від того ж, ну, ті його сучасники, і Плужник, і Семенко, і Антонич. Тобто деякі поети не є, і знаходяться для мене вже, скажімо, в історії літератури, а не в літературі. Література – це те, що ще живе і актуальне, що нас зачіпає. Переспіло солодка малина, небо глибше, ніж небо весною, і музика не світло невинна, а мережами муками грою. Глянь, на сонці і пеститься, й мліє, переспіло солодка малина, і схиляється, і червоніє, прославляючи сонце єдине. Все тонке, ніби та паутина, що пожовклу любов повиває, переспіло солодка малина, тихих птиць чужоземній зграї. Давні мрії душа зустрічає, наче мати єдиного сина, і безмовно стебло нагинає, переспіло солодка малина. Ось такий вірш Рильського. Так, що у нас з часом?
І, можливо, я ще прочитаю вам якісь зі своїх текстів. Книжка «Хвоя». Називається «Тюлен кохання у Рівненській області». Є тунель кохання у Рівненській області, так? Впливний. Це такий зелена штука з деревами, з гілками. І тут посередині йде трамвайна колія, і всі закохані, і молодята приходять туди фотографуватися, тому що це дуже красиво. Тюлен кохання у Рівненській області. А ви знали, що у Рівненській області є тюлень кохання? А ви знали, що на певний час із усіх книг зникає остання сторінка? Це для того, щоб усе було відкрите, і навіть дівчинка Аня ставала щаслива, і все одно, якщо вона тепер дівчинка Інка. Важливіше, що у неї є хлопчик, а не те, як їх обох нині звати. Важливіше, щоб тюлені розповзалися в різні міста і села. Радість не можна зламати, тому що це лялька із вати, чи прозоре молоко світанку, як заповідав би це. Хай собі з тими малими, глянь на себе, який ти мікрон. І перед тим, як когось образити і змаліти ще на три чверті, пригадай, що в Криму з'явилося ластівчине відро. Пригадай, що в зоні АТО прокладають корову смерті. Бозю людей розрізняє за їхнім внутрішнім голосом. Він при потребі вдарить лівим кулаком і підставить правий, щоби прийти не в намолене місце, а в намолену голову. Тож займися собою, в труні мало місця духовних вправ. Займися, як листя осіннє, зметене вгору високу. Займися на світ, засвітай, розвиднись, кому зараз легко. І хай кудись зникне та жаба, в якої на лапках присосує, а буде лиш ніжності котить і передчуття лелека. Ти, як оті закохані дівчинка Юля із хлопцем Остапом, палають удвох, п'ють молоко, забивають на заморочки, і добро в результаті стає таким собі автостопом, коли їздиш, може, і без сенсу, але й без кінцевої точки. Коли в жодних книжках нема сторінок останніх. Коли глянеш на себе і бачиш свіжий, пахучий хліб. Коли досягаєш настільки приємних і гарних станів, що зникає, відчувається саме зараз потрібність слів. Ось такий вірш. Дякую. І що я ще хотів би розповісти? Про те, що сучасні письменники, вони залишаються актуальними, і зараз дуже багато цікавиться літературою людей. І, напевно, так було у всі часи. Тобто, якщо коли я намагаюся читати якогось іншого письменника, там, тих же 20-х років чи навіть 19 століття, мені просто важливо контекст, історичний контекст, в якому він жив. Бо кожен письменник в своєму поколінні, він живе в останньому наразі поколінні. Тобто це завжди якесь нова тенденція, він в авангарді літератури живе завжди, або принаймні там кожен письменник в своєму поколінні намагається це робити. І в 20-ті роки, відповідно, письменники були найновішими, і вони для кожного покоління це було найновіше слово. Тобто дуже важливо, коли розповідати про того чи іншого поета, письменника, вважати, розглядати його в історичному контексті, в тому вжитися в його роль, наприклад, і як йому було тоді. І давайте вживатися в ролі письменників інших, коли ми їх читаємо. Не знаю, що ще можна розповісти. Давайте, можливо, якісь кілька питань. Бо я можу ще прочитати. Зараз тоді я. Кого? Свої?
Я чую Васю, Васю якось. Герасимюка. Гаразд. Кілька ще тоді віршів прочитаю. Що тут у мене цікавеньке є? Один з... Є такий вірш, називається «Лист моряка до доньки». От, тобто я теж вжився в образ не письменника іншого, а вжився в моряка, який сидить на безлюдному острові, він туди потрапив і пише лист до своєї доньки. «Давай, мій голос, не буде тобі нічого промовляти. Ти просто слухай його, ніби це шум прибою. Моря, великі стихії дозволяють нам з насолодою маліти, адже чим менша маса тіла, тим менша маса болю. Мій голос давно не мав опори у вигляді чужого слуху. Все, що мало бути промовлене, кишіло всередині грубими мазками, адже спілкуватися з кимось – це так, ніби наймати прислугу. Бо говоріння буває добрими мовами, а буває й злими язиками. Хоч для порозуміння взагалі не обов'язково говорити, адже може бути достатньо пальців на фортепіано, і тоді човни перетворюються на дереворити, і тоді медузи стають океаном. Те, що мені ввижалося за довгі роки відсутності, у передсмертних агоніях, у полоні серед рабів, здавалося б, має вводити мене в ступор і додавати скутості. Хай це піде зі мною на дно, ніби скрині в дірявому кораблі. Я пишу тобі з берега, додаю до тексту пальмову гілку. Тут найкраще видно, що земля кругла, а точніше арена, на цьому безлюдному острові. Тут все як пігулки, які скінчились, і відчуваєш, що в тіла вийшов термін оренди. Я не переймаюся своєю молодістю через те, що вона друга. Не цураю знятого лахміття, бо був у кожній із цих одежин. Замість юнацького поту виникає тактична напруга. Кров набуває присмаку ожини. Перечитай цей лист на даху будинку, в якому я так довго жив. Відчуй, як вітер нам обом тріпоче волосся, ніби пророслі висівки. Всі кавернозні питання давно витекли з моїх жил. Відповіді чекають на тебе, як магазинні вивіски. Я за тобою скучив так, як скучають пси і пташата. Я пригощу тебе тутешніми фруктами, не зриваючи їх зі стебла. Навіть якщо цій пляшці з листом все буде заважати. Навіть якщо цей лист не допливе до тебе. І ще два вірші вам прочитаю. Книжка складається з трьох частин. І перша – це вірші про війну. Ну, багато хто пише зараз про війну, але для мене було важливо, щоб це була саме перша частина, щоб друга, третя і остання частини були тим, що буде після війни. Тобто тим спробую частково відповісти для себе, що нам, як нам це переживати, коли вона закінчиться, і які відповіді нам самим давати взагалі на війну. Вірш називається «Піаніст», от, власне, один з тих, яких з першої частини. Щоночі вона прокидається від того, що він крізь сон легенько стукає пальцями їй по животу, спині чи обличчі. Ніби їй на шкіру падають дощові краплини. На сотню персон йому сниться концертна зала, в якій він грає піднесено і велично. Рефлекси піаніста збереглися і особливо проявляються навесні та восени, під час сезонних загострень чи після стресів. Вона гладить його волосся, заспокоює, а сама згадує про пісні, які він писав для неї
про спільні подорожі та рейси. Композиторів теж призивають на війну. Їхні пальці особливо смертельно уміють натиснути і на спусковий гачок, і на клавіші. В музики та війни спільне тільки вміння розбиратися, якими било снарядами. Чим чіткіше таке знання, тим ми безпорадніші. Нехай він спокійно спить, нехай сниться слава колишня. Вона готова йому і надалі щоночі заміняти фортепіано. Одну руку він втратив, другою теж можна хреститися до Всевишнього. Заспокоює його так ніжно, гладить волосся йому так плавно. І наостанок невеличкий вірш називається «Допоможи їй, Марію». Допоможи йому, Отче, він неправильно робив. Спершу обклеїв скотчем горнятко, а потім розбив. Допоможи їй, Марії, вона все неправильно робить. Забуває зупинку, бо мріє, і завжди на кінцеві виходить. Зведіть їх обох у цятку. Дайте їм шанс останній. Хай каву п'ють з того горнятка біля кінцевих станцій. Дякую дуже. Дуже давно я не виступав в школах, до речі. Такі, кілька разів така практика була. У мене зараз триває тур з книжкою, і на одній з презентацій були не школярі, а були навіть не студенти, а ліцеїсти, військові ліцеїсти. І це були всі дівчата. І вони були всі у формі. Ну це просто зараз згадалося. Це 20 в формі дівчат було. Тобто, ну я б з радістю. Але приходьте. Я б з радістю прийду. Я думаю, дітям буде дуже цікаво. Особливо старшокласники. Так. Ну, по університетах частіше виступається, а от в школах якось давно не виступав. Ось. Ще може. Дитя на Фейсбуці. Я запрошу. Так, без проблем. Павло Коробчук на Фейсбуці так і пишеться. Може ще якісь питання? Пропозиції? Поради? Скарги? Можна вас запрошувати? Можна запрошувати? Абсолютно. Спочатку у нас. Тільки не на завтра. Я ще одужаю краще. Одужаю і буду активніший. Ну дякую вам дуже сильно. Так? Дуже дякую. Розвивайтеся.